Оксана Іваненко, найперший буквар. Його вже пізнали і шанували люди, пізнали його пристрасну вдачу і добру душу. Просили його позичити гроші, він позичав, не вистачало у нього на його корисну справу, і він не боявся позичити, аби тільки не зупиняти роботи. А він не зупинявся. Нові й нові задуми народжувалися у голові і серці. Івашко, казав він синові, от вивчив я тебе читати, тому що зі мною ти змалку коло книг ще рукописних був, а тепер і ці великі друковані книги тобі зрозумілі. Та чи ж, можливо, у маленькому дитячому віці таку книгу подолати? Треба для дітей виготувати книги, щоб змалку вчилися читати і щоб легко їм було не тільки вчитись, а й в малих слабких рученятах тримати, і додав, сміючись, От, одружишся ти, будуть у тебе діти, мої онуки, і згадаєш, що дід для них перший буквар надрукував. Львівське братство зраділо, коли почуло про новий задум цієї надзвичайної і такої простої своєї людини. Бо, хоч прийшов він із Москви, але всією діяльністю показав, що там рідні люди і єдиний у них шлях. Іван Федорович Москвитян, так всі звали його у Львові, сам сів за редагування граматики. І от як написав він про це у післямові до букваря скоротивши до найменшого, склав я для швидкого навчання дітей. І якщо труди мої виявляться достойними вашої милості, прийміть їх з любов'ю, а я охоче готовий працювати і над іншими угодними вами книгами. Найперший на всій Русі та Україні буквар для дітей надрукував Іван Федоров у Львові у 1574 році. Хотів він і інші книжки друкувати, та коштів більше не було. Борги росли. Іван Федоров пробує всілякими способами вибитися з крутного становища, але дедалі більше заплутується в боргах у сітях, що розставляють хитрі лихварі. Та доля, як та ріка, що коливає хвилі свої то вище, то нижче. Саме тоді, коли вже й не знав, що робити, одержує Іван Федоров запрошення від князя Константина Острозького приїхати в його маєток острог для заснування друкарні. Хвиля знову підноситься вгору, знову ясніє чоло невтомного друкаря, і з помічником своїм гринем їде він до князя. Син Івашко, уже дорослий. Уже одружився і лишився працювати у Львові. А за той час, що жив Іван Федоров у Львові протягом двох років, Гринь вчився малярству, різбярству на сталі у майстра художника Пилиповича, друга Івана Федорова, та столярному ремеслу, і платив за навчання Гриня сам Іван Федоров.